Зокрема, зменшуються видатки по ряду програм. Зокрема, міжнародного співробітництва, я коротко буду говорити, 60 тисяч гривень. Програма підтримки обсягів виробництва жита – 126 тисяч. Програма розвитку тваринництва – 43 тисячі гривень. Програма створення регіонального і об'єктових резервів для запобігання надзвичайних ситуацій – 28 тисяч гривень. Програма розвитку малого і середнього бізнесу – 90 тисяч. Програма розвитку інвестиційної діяльності – 25 тисяч. Управління освіти і науки проаналізувало свої видатки і так само запропонувало зменшення в сумі 2 мільйони 189 тисяч гривень. Це скорочуються видатки на школи-інтернати, в основному енергоносії, харчування, медикаменти, якісь інші не першочергові видатки. І основна сума – 1 мільйон 376 тисяч гривень по професійно-технічних закладах освіти в зв'язку з тим, що закладалась індексація на стипендію в більшому розмірі, чи вона склалась на протязі року. І також змінився контингент учнів професійно-технічних закладів.